Вітаю всіх на моєму каналі Партнерських новин. Говоритиму сьогодні про можливі вибори та інтереси, а також втручання наших партнерів. І не тільки. Загалом, це, так би мовити, не моя парафія, але в мене останнім часом з'явилося досить багато цікавих думок з цього приводу, про які мовчати, в принципі, не дуже хочеться. Диму без вогню, як звісно, не буває. Цікаво подивитися, що з цього всього вийде. Вибори, як відомо, це досить дороге задоволення. За чиї кошти вони будуть організовуватися та проводитися? Думаю, в основному, для всіх це зрозуміло, це будуть європейські кошти. Хоча можуть бути і американські. Але їх походження афішуватися навряд чи буде. Не говорячи вже про російські гроші. В бюджеті нашому, багатостраждальному, таких коштів явно не передбачено. Якого кандидата підтримуватиме Брюссель та які у нього інтереси? Кого будуть рухати з Вашингтону? Це ключові питання. При цьому не варто виключати, що американські та російські інтереси тут можуть співпасти. Як це вже було неодноразово продемонстровано навіть самим фактом можливості проведення виборів. А от європейські преференції можуть бути і іншими. Жодного натяку на кандидатури та українські політичні сили я не даю. Просто навожу самі факти про втручання у вибори наших партнерів. А вони, як звісно, мають властивість говорити самі за себе та повторювати. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Це допоможе у його подальшому розвитку. Де ж факти? Візьмемо спочатку нову американську стратегію нацбезпеки. Знову стратегія. Вона кругом. Перша. Основна американська критика тут спрямована проти Європи. У документі фактично прямим текстом стверджується, що європейські уряди підривають свободу слова, душать економічне зростання та не контролюють міграційні процеси в країні. Ці твердження, звичайно, значною мірою відповідають дійсності. Але такі різкі публічні заяви можливо розцінювати як явну спробу втручання у внутрішньополітичне життя європейських країн. Звісно, завдання шкоди політичному іміджу їх державного керівництва. Замість того, щоб прилюдно дорікати Європі, адміністрації Трампа було б доцільніше порушувати ці питання приватно. Так, як це роблять у стосунках із друзями, що переживають складні часи. Але тут все навпаки. Чи будуть такі дорікання на адресу української влади? Думаю, що будуть. А можливо і гірші. Приводів для цього достатньо. І це все звучатиме стратегічно виправдано. Стратегія також виглядає непослідовною, коли йдеться про політичні рухи в Європі, яким симпатизує сам Трамп. Документ, схоже, налаштований підтримувати тих, кого він називає європейськими силами, які відкрито сприймають свій національний характер і історію. Це фактично прозорий натяк на ультраправі партії, такі як Нідерландська партія свободи, Німецька альтернатива для Німеччини та інші. Які ж українські політичні рухи будуть симпатичними для Трампа? Скоро побачимо. Упродовж 2025 року Трамп посилив свої напади на вільну пресу, оголосив війну незалежним державним інституціям і фактично підірвав верховенство права. Він переніс цю боротьбу до Європи. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс і міністерка внутрішньої безпеки Крісті Ноєм відкрито втручалися або ставали на бік певних сил під час виборів у Німеччині, Польщі та Румунії. Венс, зокрема, під час Мюнхенської безпекової конференції у лютому 2025 року не зустрівся з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Зате зустрівся з лідеркою альтернативи для Німеччини Аліс Вайдель і публічно розкритикував санітарний кордон німецьких партій, спрямований на недопущення альтернативи для Німеччини до урядових коаліцій. У Мюнхені Венс також розкритикував анулювання першого туру президентських виборів у Румунії Конституційним судом у зв'язку зі значними доказами російського впливу через мережу TikTok. У своєму виступі він заявив, що найбільша загроза Європі походить з середини, а уряди Європейського Союзу тікають від власних виборів. Крісті Ноєм, міністерка внутрішньої безпеки, у свою чергу зробила ще більш безпрецедентний крок у Польщі, де відкрито закликала голосувати за крайнього правого кандидата Кароля Навроцького, назвавши його центристського опонента цілковитою катастрофою як лідер. Замість того, щоб рішуче засудити таке втручання у вибори,
керівництво Європейського Союзу здебільшого промовчало. Вочевидь, сподіваючись, що це дасть змогу зберегти співпрацю зі Сполученими Штатами в інших сферах. Цей підхід особливо видно у розслідуванні Єврокомісії щодо дезінформації на платформі X, що належить союзнику Трампа Ілону Маску. Спочатку Брюссель висунув суворі звинувачення, але згодом розслідування сповільнилося і було фактично знівельовано. Така стратегія має політичну ціну. Вона нормалізує неліберальну тенденцію у Сполучених Штатах і звужує можливості Європи захищати ліберальні стандарти вдома, за кордоном. Праві лідери вже підхопили меседжі, що доносяться з Вашингтона. Після заяв Венса в Мюнхені угорські чиновники похвалили його реалізм. А після вбивства американського праворадикального діяча Чарлі Кірка прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан засудив, цитую слова його, лівих, які сіють ненависть у Сполучених Штатах, і застеріг, що Європа не повинна потрапити в ту саму пастку. На всьому континенті крайні праві партії використали такі моменти, щоб представити себе частиною ширшої західної контреліти, так званої. Тоді як центристські європейські лідери, побоюючись загострити відносини зі Сполученими Штатами, утрималися від рішучих заяв, які ще нещодавно робили, без будь-яких вагань. Таке умиротворення не забезпечило Європі жодного захисту від власного і ліберального дрейфу. Пом'якшуючи позицію щодо демократичних цінностей за кордоном, Європейський Союз ускладнив собі завдання стримувати їхню ерозію вдома. Що вже казати про наші можливі вибори? Відсутність власних коштів, невизначеність з воєнним станом та його обмеження – все це сприятиме різним маніпулятивним рухам. Щось подібне до цього ми вже бачили у 2014 році, після втечі Януковича. Роль соціальних мереж буде головною для просування потрібних наративів, особливо через мережу X та TikTok. Очікувати значних проявів демократії та демократичного волевиявлення під час можливих воєнних чи повоєнних виборів навряд чи варто. Весь хід останніх подій у сфері придушення демократичних цінностей свідчить про це. Позиція нашого основного донора Європейського Союзу щодо втручання Сполучених Штатів у європейські виборчі процеси була не досить, м'яко кажучи, рішучою. Європейці все мовчки проковтнули. У нас, мабуть, також, якщо щось буде не так, то про це у Брюсселі волітимуть краще мовчати. Росіянам за таких умов, можливо, і не потрібно буде сильно напружуватися навіть. Сполучені Штати самі все зроблять так, як потрібно буде Кремлю, можливо, і не визнаючи цього. Наша ж воєнна демократія також сама по собі на фоні авторитарних досягнень сприятиме появі певних викривлень та полегшить процес втручання, навіть не здогадуючись про це. Будемо чекати на результат та уважно стежити за процесами, які вже починаються. Розбуркати українське суспільство досить легко, а от зупинити буде проблематично. Будь-яка нещирість відчуватиметься відразу, викликатиме супротив та може перешкодити реалізації будь-яких вже досягнутих домовленостей. Дякую за увагу. Мирного нам з вами неба. До нових зустрічей на каналі.